Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, у студії Яна Степаненко. І про події нового тижня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У Дніпрі поліція затримала підозрюваних у замаху на замовне вбивство. Уряд вирішив закрити всі гральні автомати. Донедавна вони працювали під вивіскою «Державні лотереї». Вирубали дерева під будівництво магазину. Де дніпрян позбавили зеленої зони? Головна новорічна ялинка Дніпра запалила свої вогні. І про все це більш детально. У Дніпрі поліція затримала 4 підозрюваних в замовному вбивстві. Злочин був скоєний майже рік тому на перехресті вулиці Ливарна та узвозу Крутогірний. Тоді один із членів групи вистрілив з гранатомету в авто «Тойота». У салоні знаходилися 2, вони не постраждали. За версією слідства, серед затриманих один посередник, другий водій, третій спостерігач, а четвертий – стрілок. Чоловіки – мешканці Дніпропетровщини. 2 з них раніше вже були судимі. За злочин їм загрожує від 10 років тюрми до довічного ув'язнення. Догралися. Після провалу в парламенті закону про легалізацію грального бізнесу, уряд вирішив закрити всі гральні зали. Донедавна вони працювали під вивіскою «Державні лотереї». Чи зачинилися заклади у Дніпрі, з'ясовував Микита Доброславський. Прошу підтримати та проголосувати. Рішення не прийнято. Четвер, 19 грудня. Парламент намагається легалізувати азартні ігри. В першому ж читанні провал законопроєкту. Вивести з тіні гральний бізнес обіцяв президент Зеленський. На провальне голосування відреагував емоційно. Не хочете грати за прозорими правилами? Не хочете працювати цивілізовано і платити в бюджет? Ну що ж, давайте по-іншому. Від сьогодні негайно закриваємо всі гральні зали. Думайте. Наступний крок – постанова Кабміну. Вона забороняє гральні зали під виглядом державних лотерей. Саме за такою схемою донедавна працювали ці заклади в Україні. З цього державний бюджет не отримав ні копійки. За нашими підрахунками, в Україні таких більше 8 000. Ми розуміємо, що для цього потрібен певний час, але ми виставили дуже жорсткі дедлайни. І я впевнений в тому, що ці органи, Національна поліція України і податкова міліція, які мають достатні повноваження, несуть відповідальність за те, щоб ця біда з українських вулиць зникла якомога швидше. На Дніпропетровщині блокували діяльність мережі залів гральних автоматів. Правоохоронці провели спільну спецоперацію. Вони відпрацювали понад 300 адрес, де був доступ до азартних ігор. Під час обшуків вилучили майже 2500 комп'ютерів, більше ніж 100 ігрових автоматів та гроші. Тривають слідчі дії. Всі гральні заклади, а також моментальні лотереї, покерні клуби та інше повинні бути зачинені. Ми проїхалися вулицями Дніпра та перевірили, чи дійсно гральні заклади зачинено. За годину обійшли з десяток осередків. Двері зачинені, рекламні вивіски заклеєні. В одному з закладів відчинили та, оглядівши камеру, сховалися. Ми викликаємо поліцію. Техніки взагалі ніякої немає. Згідно статті 40 закону України про нацполіцію, поліції велась повністю постійна зйомка, техніки внутрі немає, ігрові автомати не виявлені. Законопроєкт про легалізацію азартного бізнесу народні депутати відправили на доопрацювання. А поки що гральні зали мають залишатися під замком. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Повний розклад. У міськраді визначили, як у Дніпрі буде ходити громадський транспорт у новорічні свята. Зокрема, 31 грудня з 21-ї обмежать рух у середмісті від Воскресенської до Михайла Грушевського. Відкриють проспект 1 січня після 3-ї ночі. Перекриють шлях із 6 січня з 18-ї до 22-ї. В новогоднюю і рождественскую ночі будуть працювати 48 автобусних маршрутів, 9 трамвайних і 7 тролейбусних. Також хочу сказати, що конкретно по списку можна буде сьогодні буде на сайті Горсовету розміщена інформація конкретно по кожному маршруту, як він буде працювати.
Вирубали дерева під будівництво магазину. Він з'явиться на Донецькому шосе 7. Місцеві мешканці невдоволені. Кажуть, місто позбавляють зелених зон. Подробиці дізнавалася наша Олександра Філь. Біля багатоповерхівки на Донецькому шосе 7 приватна фірма вирубала дерева, які висадили місцеві мешканці. Територію огородили, аби розпочати спорудження магазину. Люди переконані, вирубка дерев та будівництво незаконні. Вони вже кілька разів позивалися, проте суди програли. Тоді люди підписали петицію до міської влади з вимогою заборонити будівництво та повернути зелену зону. Дуже негативно. Я ставлюсь, і всі мешканці нашого будинку, і прилеглих, дуже негативно ставляться, тому що тут було багато дерев, вони захищали цю зону, бо людям, бачите, яка траса дуже насичена, тут взагалі нічим дихати. І тут було дуже багато дерев, які висаджували самі мешканці, поливали все літо, бо літо було засушливе. І тут пенсіонери ходили з ведрами і поливали це все. Я живу з сім'єю на першому етажі цього дому. Я з вікна мог бачити хоч щось, не считая защиты деревьев, которые защищают от Донецкого шоссе. А сейчас же поставят этот магазин, который никому не нужен. Этих магазинов, вы посмотрите, что у нас на районе делается. На каждом шагу магазин. Так создает определенные неудобства. Компанія-забудовник стверджує, має всі документи на оренду землі, зведення магазину, вирубку дерев і дотримується всіх будівельних норм. Вважаємо, що вимоги мешканців, вони є необґрунтованими і ґрунтуються тільки на тому, що вони не бажають просто, щоб в принципі здійснювалося якесь будівництво. Для того, щоб якось залагодити цю ситуацію, ми неодноразово проходили на зустріч з мешканцями, пояснювали, обґрунтовували і надавали всі необхідні документи. Громадський активіст Денис Сєлін вважає, запитання потрібно адресувати владі, а не забудовнику. За його словами, головна проблема – влада виділяє землі під будівництво, а про озеленення міста забуває. Якщо ми дивимося на розвиток міста, то до цього там були дерева, і там люди могли гуляти, і хоч якесь було озеленення. Зараз ось на цій адресі почалися забудова, при цьому дерева просто були знищені. Петиція мешканців щодо заборони будівництва набрала необхідні 1000 голосів. Її розглянули в міській раді. Відповідь – заборонити будівництво може тільки суд. Влада – безсила. При цьому міські керманичі вибачились перед мешканцями і пообіцяли поміркувати над створенням зеленої зони поблизу їхнього будинку. Олександра Філь, Андрій Лата, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». На наступний рік запланований другий етап медичної реформи. Він має стартувати у квітні. Зміни торкнуться вторинної лікарняної медичної допомоги. Як цей процес має відбуватися на практиці, пояснювали керівникам лікарень області в облдержадміністрації. Для них організували семінар та розклали про механізм фінансування медзакладів. Установи мають бути автономними. Автономізацію пройшли вже майже 80% лікарень регіону. Перше, це треба зараз з'ясувати і поставити крапку в автономізації. По-друге, треба нам обов'язково зараз перейти на систему, електронну систему e-health. Третє питання, яке ми зараз будемо розглядати, це створення єдиного госпітального округу. Перший центр реабілітації фізичної терапії та інклюзивного навчання відкрився на Дніпропетровщині. Він зосереджений на реабілітації дітей з порушенням опорно-рухового апарату. За умови, що з центром працюватимуть благодійники, для батьків хворих дітлахів курс лікування буде безкоштовний. Деталі у сюжеті. 9-річна Мирослава народилася з вадами опорно-рухового апарату. Вона не пересувається самостійно. Аби соціалізувати дитину, батьки були вимушені долати тисячі кілометрів. Із Дніпра до спеціалізованих центрів їздили на Західну Україну. Поява подібного центру у Підгородному значно полегшить їхнє життя. Нам практично 9 років, ми вимушені виїжджати на реабілітацію на більш дальні розстояння. Тобто, скажімо так, я не сталкувалася з подібним закладом в Дніпропетровську. Один із важливих
важливих елементів реабілітації – підвісна система «Павук». Мирославі вона допомагає тренувати м'язи. То виглядить це, ну, можливо, не так прям складно, тяжело, але нагрузка тут на дитину йде хороша. Тобто фізично прорабатується вся група м'язів, що немаловажно. І порой то, що не можна достати звичайним класичним масажем, тут задіюється. Ну, при польоті це тренування балансу, точно так же і всі м'язи корпуса включаються, працюють. Серед тих, хто прийшов на відкриття центру, і Галина із донькою Мар'яною. Мати каже, що займатися з дитиною потрібно постійно. Треба дуже багато боротися, дуже багато займатися, дуже багато вкладати в те, щоб її життя було повноцінним, щоб майбутнє її було світлим і радісним, щоб вона могла з цими однокласниками, з якими вона навчається, на випускному танцювати, співати, все робити, що вони роблять. Ну, нам для цього потрібен такий центр, як сьогодні відкривається. Тому ми тут. Мар'яна може пересуватися з ходунами завдяки постійним тренуванням. Дівчинка стає на ноги і може зробити кілька кроків. Для роботи з дітьми у центрі в Підгородному є зал фізичної терапії, у якому бігова доріжка, імітатор сходинок, батути та тренажер для ходьби з перешкодами. В основному у нас центр для діток з дитячим церебральним паралічем. Ми їх будемо відновлювати, допомагати їм жити з цим, улучшати їх життя. Улучшати соціальну сторону їх, ну, і фізичну, відповідно. У центрі готові до співпраці з благодійниками, щоб реабілітація для батьків дітей з вадами була безкоштовною. Марія Бондар, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі школярам розповіли, як працюють парламентарі, що таке законодавча влада і які повноваження мають депутати. Проєкт запровадив освітній центр Верховної Ради України. Щоб закріпити матеріал, діти мали створити свій парламент, запропонувати закон і переконати усіх за нього проголосувати. Подробиці далі у сюжеті. 16-літня Олена Бондаренко мріє стати міністеркою охорони здоров'я. Нині навчається в медичному ліцеї. На лекцію про законодавчу гілку влади прийшла, аби більше дізнатися про роботу парламентарів і про механізми прийняття законів. Я, наприклад, не знала, як впроваджують закони. Це дуже відповідальна справа, яка потребує бути дуже розумною людиною. Вчиться на лікарі Михайло Голик, однак вважає, що знати більше про роботу парламентарів нікому не завадить. Хлопець зізнається, виконати завдання і створити власний законопроєкт виявилось не так і легко. Професія депутата набагато складніша, ніж я уявляв, і потребує набагато більше сил і терпіння. Провести лекцію для підлітків запропонували народні депутати. Мовляв, щоб зі шкільного віку громадяни вчилися відрізняти повноваження законодавчої і виконавчої влади. Учнівські програми лекції створює освітній центр при Верховній Раді. Діти повинні розуміти мандат депутата Верховної Ради, на що він здатний, що таке депутат Верховної Ради. Це край важливо, тому що на окрузі я стикаюся з тим, що не люди, не навіть депутати місцевих рад не зовсім розуміє, що таке мандат депутата Верховної Ради, які у нього там границі, на що він впливає, на що не впливає. За два дні у Дніпрі лекції прочитають 200 школярів. Також будівлю обласної ради виставили експозицію «Інфорада». На ній доступно про основні функції парламенту. Виставку може відвідати кожен бажаючий. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Танці замість зброї. У Дніпрі пройшов різдвяний бал волонтерів і ветеранів АТО «Мужність та грація». Він був благодійний. На святі танцю збирали гроші на подарунки захисникам на передовій. Як вчилися танцювати вальс і танго, бачила Кристина Малікова. 25-річний Юрій Миколюк у 2014-му пішов служити добровольцем у 43-й мотопіхотний батальйон. За півтора року служби отримав контузію. Нині без амуніції, а у фраку. Готується до виступу на різдвяному балу. Танцюватиме вальс, якому вчився кілька місяців. Тому що танці – це також майже спорт, і танці дають тобі також розвиток психологічний, так, тому що багато також тут учасників АТО та волонтерів, і ми знаходимо спільну мову. Партнерка Юрія по вальсу – Марина, волонтерка. На балу не вперше. За кілька років танці стали її хобі. Весь цей час, який я танцюю, от чесно, я навіть не уявляю себе більше без танців.
можу із задоволенням на всі репетиції, і на балах, звісно, трошки хвилюємося, але ну, це наші досягнення, які ми хочемо показати нашим друзям, глядачам, які приходять нас підтримати. До різдвяного балу мужність і грація готувалися за 30 пар. Серед них – ветерани АТО й волонтери. Вчили вальс і танго. Різдвяний бал відбувся під акомпанемент військового оркестру. Ще одна з роздзинок вечора – колядки у виконанні волонтерського хору. Таким гуртом заспівало би і на передовій, запевняє учасник хору Сергій Блохін. Підтримати пісню з удовольствием, це буде класно. Я думаю, я по собі знаю, що це буде приємно, цікаво і теплою душою восприйнято. Тобто для нас це буде велика честь, я думаю, сильно поїхати туди і спіти. Там колядки, пісні для ребят, щоб їм було добре. Бал мужності і грації у Дніпрі відбувався вже вшосте. Приєднатися до нього може кожен. Серед гостей у нас дуже багато учасників АТО. І це каже про те, що це дійсно такий захід, який потрібний і ветеранам, і їхнім сім'ям. За традицією, бал був благодійним. Цього разу зібрані кошти витратять на подарунки для армійців на передовій. Кристина Малікова, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Дебют в Україні. У Дніпро завітала американська зірка бродвейських мюзиклів Оніта Бум. Її голос ворожує і викликає захоплення. Вона подарувала дніпрянам власні хіти. Поринули у запальну джазову музику і наша знімальна група. Концерт ще не розпочався, а гості вже переповнені емоціями та налаштовані на запальний виступ улюбленої виконавиці. Я дуже люблю музику джаз і чекаю щось грандіозного, суперінтересного, положительних молі емоцій і таке передновогоднє состояние волшебства какого-то класного музикального вечора. Та Бум – джазова співачка з глибоким голосом, який йде, здається, від самого серця. В ньому то безкінечне щастя, то нестерпний смуток. Ця артистка ділила сцену з Джорджем Майклом, Уітні Х'юстон, Дженніфер Холідейс. Наразі її дебютний виступ в Україні. Сьогодні ми послухаємо її новогодню програму. Вона привезла нам свій новогодній фанк-соул-блюз. Підіграють її вайб-тріо наші місні ребята, спеціальний гость – саксофоніст Кирилл Рівков і гітарист Андрій Попов. Повний бенд з саксофоном і вокал Аніти Бум. З її піснями гості не в змозі всидіти на місці. Сама Аніта теж була не проти позапалювати. Окрім концерту, гості могли переглянути роботи відомої української фотографки Катерини Кондратєвої. Хтось прийшов на виставку спеціально, для когось вона стала приємним сюрпризом. Ми з подругою прийшли сьогодні на це мероприятие для того, щоб подивитися фотографії известного фотографа Катерины Кондратьевой. Она портретный фотограф. А также послушать концерт американской исполнительницы. Фотографка каже, поєднання виставки та концерту імпровізоване. Ми изначально довго вибирали дату виставки, а потім вирішили, що буде круто це совмістити з таким класним событием, як концерт Аніти. Тим більше вона мене дуже вдохновляє, і я безумно люблю її музику і вважаю її дуже талантливою і навіть геніальною. Аніта планує відвідати Україну з концертом ще не один раз. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Мандариновий бум. З приходом новорічних свят дніпряни масово скуповують помаранчевий фрукт. Скільки наразі коштують цитрусові та чи додають вони містянам святкового настрою, дізнавалася наша Марія Бондар. Мандарини до супермаркетів везуть із Туреччини, Греції, Іспанії та Італії. А напередодні Нового року очікують ще з Єгипту. Продавці кажуть, на цей фрукт зараз неабиякий попит. А попит на мандарини збільшується взимку, особливо перед новорічними святами. Мандарини в магазині від 25 до 35 гривень за кілограм. За словами покупців, ціна цілком прийнятна. Деякі купують по декілька кілограмів, адже свято наближається. Мандарини – це і є, мабуть, Новий рік. Ми завжди дуже багато діткам покупаємо мандарин, кілограма 3-4, вішаємо на ёлку, украшаємо. У нас всі люблять вдома мандарини. Ну, на Новий рік купимо.
Обязательно, как же. Новый год без мандарин не может быть. Так что купим. Папа, мама. Новый год, елка. Под елкой мандарины. Это, ну, я в детстве всегда вспоминаю. Запах, сладость. Мандариновий ажіотаж і на місцевому ринку Дніпра. Щоправда, тут ціна коливається від 40 до 50 гривень за кілограм. За спостереженнями продавців, перед новорічними святами попит на помаранчевий цитрус зростає втричі. Важливо і правильно обирати мандарини. Виявляється, їхня солодкість не залежить від сорту. Наприклад, такий от мандарин. Він не має бути сильно твердий, це однозначно. І желательно без попок. Тому що чим ровніє попка, тим слаже він виходить. Після таких рекомендацій і ми не втрималися від покупки. Без цього фрукту не обходяться новорічні свята, а його аромат наповнює всі приміщення і додає святкового настрою. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Головна новорічна ялинка Дніпра запалила свої вогні. На її відкриття прийшли понад 6 тисяч мешканців. На площі Героїв Майдану працювали новорічний ярмарок, фудкорти, фотозони. Заспівала для дніпрян і українська артистка Тоня Матвієнко. Наша знімальна група також побувала на святкуванні. 12! Пані Людмила разом з онукою приїздить на відкриття головної ялинки Дніпра вже п'ятий рік поспіль. Щоразу вона в захваті від чарівного дійства. Нам дуже сподобалося саме відкриття, ялинка. Така дуже гарна, дуже якась така затишна ситуація, така на площі. Всі веселі, радісні, щасливі. Саме головне, мабуть, да, коли хочеться посміхатися, хочеться радіти чомусь і надіятися, що нас буде ще буде краще нашим внукам, дітям. Головна новорічна красуня Дніпра – 26 метрів заввишки. Щоб встановити її, знадобилося близько 2 тижнів. Центральну частину міста прикрасили понад 20 кілометрів гірлянд. Також запрацювала резиденція Діда Мороза. Хороший настрій, добрі, хороші люди, дуже весело, це дуже добре, ярко, яскраво, гарна ялинка, все дуже гарно. Маленькі діти підходять фотографуватися, ми так задоволені цим. Вони такі маленькі, такі гарненькі, за всіма обіймаємося, зі всіма цілуємося, все так гарно, все так добре. На площі працювали фотозони та світлові інсталяції. Можна було поласувати смачною їжею. Щовечора на великому ярмарку буде працювати всі фудкорти, розважальна програма. Із 18 до 20 буде працювати будиночок резиденція Діда Мороза. Тому приходьте з дітьми, приходьте, хай вони розповідають вірші і отримують подарунки. Приємним сюрпризом для усіх мешканців став святковий концерт Тоні Матвієнко. Святкові локації у середмісті Дніпра працюватимуть до 13 січня. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі. Thank you.